Мій син вже більше року, як безвісти зниклий. І я того доєдналася, бо я його шукаю, я вірю, що він живий. Анжела з Ярмолинецької громади – учасниця акції на підтримку полонених і безвісти зниклих. Розповіла, її син добровольцем пішов захищати Україну в грудні 22-го. У червні наступного зник безвісти в районі Бахмута на Донеччині. Мати пригадує, як він приїздив додому зі служби. Йому дуже тяжко було, він зовсім не та весела людина зробився, який він йшов. Він задумчивий був, він дуже йому тяжко було. І сказав він братові, каже, я, напевне, останній раз вдома. Ти не знаєш, що там робиться. Але я його чекаю. Я знаю, що він живий, до останнього буду чекати. Хоч командування каже, що це окупована територія. І нема змоги дослідити поле. Але я надіюся, що він в полоні. 60 українців вийшли сьогодні на акцію в Хмельницькому «Поверніть героїв з полону». Її, зі слів координаторки Лесі Стебло, тут організовують в 98-ме. Містян Леся Стебло просила підтримати учасників акції інформаційно, зробити фото чи відео. Ми захищаємо сьогодні право на життя тих, хто не може себе захистити. І просимо вас, зробіть це для тих, хто сьогодні не доїдає. Зробіть це для тих, хто сьогодні переживає катування. Зробіть це для тих, кому сьогодні не дають спати. Зробіть це для тих, хто, не жалкуючи свого здоров'я, взяв в руки зброю і пішов захищати нас з вами. Долучилася до акції хмельничанка Олена. Хочу хоч трішки віддати шану тим людям, які заради нас в полоні, і підтримати сім'ї, які сьогодні тут, які кожну п'ятницю виходять. Я не кожну п'ятницю виходжу, але просто не можу пройти. Наступна акція «Поверніть героїв з полону», зі слів її координаторки, відбудеться в місті 5 липня. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.